Эх, туман, туман, туманище. Какие у вас сегодня планы, чем будете заниматься? Машинка стирается. Звуки такие. Уже громко, как будто бы кто-то, блядь, в детском тракторе ездит. Да не, нихуя. Вся на цель. Щось не то, це не машинка звуку создає. Ніяк на вулиці, води по коліна. Басейн. Що, де? Це хуйня. Отак, от усіх ніяких планів немає. А я сьогодні зварю їсти. Стірку вже закинула. Бля, що надо? А, це, мабуть, хтось ремонт робить. Це їздять ці. Тележкою звозять. Ось, кстати, оце в Києві. Наскільки продумано, блядь, оце все, не то, що тут з дому виходить, не да. А чого можна, побагать людей. Блін, це хтось із дітей заболів, да, типа, і... А, взагалі, вітрянка, типа, я знаю, що там один раз боліють. Ну, а я така молодець, два рази боліла. Типа, з одної сторони, типа, мені вже й не страшно, знаєте. А з другої сторони, чого люди боліють, типу, два і більше раз, із-за того, що в них, типу, слабий імунітет. Типу, якщо слабий імунітет, то тут, типу, ти болієш від ранки. І того я не знала, чи я вже переросла той слабий імунітет, чи ні. Третій раз я минала боліть. Чого ж їсти варить, не думала. Та ні, я вчора, типу, думала, ну, вчора доїли суп. І все, і сьогодні, типу, ну, просто готова щось на обід, бо, типу, думаю, що. Вона прийде, що вона ще буде готувати. Все, вона прийде часів 8. Привіт, Стасик, привіт, зачок. Сьогодні попався твій відос в этом. Сначала проорала, не звичайно, не поняла, типу. Така, листаю, не поняла. Потім така, опять листаю, потом, блядь, як начну ржати. Думаю, їбать, ну, що це таке? Що це таке за відоси пішли, хай похвили. Саме лучше. Так ще на день рождения. На день рождения, знаєте, ще тобі скажу, що ти саме лучше. Да, діти заболіли, я. Все, що, ніхто у мене. Ну, да, це фігово, це закон садика такий. О, йоп, твою мать, хто зайшов? Очухався. А просто так, ні? Ні, ну а зачем казати просто так? Скажи мені, пожалуйста, зачем? Ну, це ж іскренне. Пусть іскренне буде на день рождения. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ой, скоро тобі буде очко. Що, норм відос? Ну, якщо чесно. Ой. Скажи чесно, картинку десь не знайшов? Последню. Это надо было в конце написать видео, созданное на реальных событиях. Я могу оригинал показать. Хорошо, покажешь, я подивлюсь. Там же, наверное, ну, оригинал вот этого дуже... Ты мне там 2-3 экземпляра покажи. Поделиться. Пользователь. Игорь. Нахуя вы поделились за эфиром? І що ви ще досі нічого мені не написали? Ну, добрий ранок, я не розумію, що це таке. О, фух, вчора прокинула, блядь.
Опять не занижав. Ти дивишся на пизди. Який я регіонал? Много. Що? Коли ти мене фоткаєш, фотку без фотошопу покажу. Так, ну типа, фотошоп легше належить до фото. Там така, ти мене коли фоткаєш, то разів 80 фоткаєш, що ти, блядь, не так, то де, то не ще, не від всього серця улибнулася, то не так, то не так позірувала. Так що там 10 тисяч фоток виходить сразу. Тут ти хочеш сказати, та я знаю, що то не я. Їбать, ще б я себе не вгадала, типа, да? Оце ти прикольно придумав. Я вообще там в этих, в десятках и в одинадцатках не сижу. Ладно, пизжу, коли свинья ездила. Колись на десятки каталась. Ні, я тебе за то, що, типа, коли ти фоткав людину, тоді одної фотки не обійдешся. Там, блядь, ну фотки 2-3 точно должно бути. Ігор, ну що ти? Виспався? Завжди сидиш. Ну ти мені пиздиш трошечки. Дан-дан-даран-дан-дан-даран-дан-дан. Боже мой, яке кольцо криве. Це ще ладно. Диви, яке кольцо криве. Квадратне, блядь. Тобто будь кругле. Оце ось взагалі смішне. Тут взагалі я не можу. Йому саме більше года, ля. Потому що що? Потому що так удобно. Оце саме кругле. Ні, вже й воно не кругле. Вже таке. Овальна. Знімається, блядь. Знімається все. Да. А хулі нічого не пишете? Що таке? Не поняла. Та ну хочу переробити. Це хана. І ти какой-то. Я лайкаю. Це не повод не писати. Лайкаєш, то хорошо, то молодець. Хоть би позвала кореша. Позвонила, мені позвала, блядь. Корешу любимо, знаку діла.